Також враховано 0,3 мільйона гривень на диференціацію з 1 липня 2011 року посадових окладів першого тарифного розряду. Я сказав, 0,1 млн мільйонів гривень для виплати з 2011 року. Так, з 2011 року випускникам медичних вищих навчальних закладів, які уклали до, договір про роботу у закладах охорони здоров'я, що розташовані у сільської місцевості, а також в інших закладах охорони здоров'я на посадах лікарів загальної практики, одноразова таким студентам передбачається одноразова допомога 5 мінімальних заробітних плат. Оце 960 гривень на 5, Множимо і е, е, одночасно. Е, Ця молода людина, яка приїжджає в сільському скажімо, працювати лікарем, зразу отримає.